Шановний пане президенте, шановні гості, шановні панове журналісти, пані та панове, сьогодні ми провели продуктивні, своєчасні переговори з паном президентом Міжнародного олімпійського комітету. Російське вторгнення стало жорстоким ударом по українському спорту. Більше 100 тисяч українських спортсменів не мають можливості сьогодні тренуватися. Сотні спортивних об'єктів зруйновані, і це великі об'єкти спортивної інфраструктури і об'єкти на базі наших шкіл, на базі українських університетів, на базі спортивних клубів. Багато українських спортсменів пішли до лав Збройних сил України захищати нашу державу, захищати її на полі бою. 89 спортсменів-тренерів загинули внаслідок бойових дій. 13 були захоплені і знаходяться в російському полоні. Я вдячний пану Томасу Баху, Міжнародному олімпійському комітету, за підтримку наших спортсменів, нашої держави на цих надзвичайно жорстоких умовах. Сьогодні пан президент повідомив про виділення нового пакету підтримки для українських наших олімпійців. Ми дуже цінуємо це, дуже вдячні. Я вдячний вам, пане президенте, за ініціативу провести спеціальну донорську конференцію під егідою Міжнародного олімпійського комітету заради відновлення спортивної інфраструктури в Україні. Ми обговорили необхідність продовжувати міжнародні зусилля для того, щоб представники держави-терориста не могли брати участь в міжнародних спортивних змаганнях. Не можна допускати, щоб держава-терорист використовувала спорт для просування своїх політичних інтересів, просування своєї пропаганди. Я вдячний пану президенту за непохитну позицію щодо відсторонення російських і білоруських спортсменів від офіційних змагань під егідою Міжнародного олімпійського комітету. Поки Росія намагається знищити український народ і підкорити інші країни Європи, її представникам не місце у спортивній спільноті світу. Звичайно, ми обговорили сьогодні стратегію розвитку нашого українського спорту після війни. Я не сумніваюся, що після нашої перемоги ми зможемо забезпечити всі необхідні умови для проведення в Україні на найвищому рівні міжнародних спортивних заходів. Наші спортсмени, наші спортсменки, наша країна вже зробила вагомий внесок у розвиток олімпійського руху, але наші можливості, вони значно більші, і ми обов'язково реалізуємо їх. Зокрема, будемо претендувати і на проведення Олімпійських ігор у мирній, вільній і вже відбудованій Україні. Дуже дякую пану Баху за те, що ви сьогодні у нас. Дякую за цей сигнал, за цей чіткий меседж підтримки нас всіх, нашої держави, зокрема спортсменів України. Дякую ще раз. Красно, дякую, пане президенте Зеленський. Найперше, я хотів би подякувати за цю нагоду, за цю честь превелику зустрітися з вами, поговорити про спорт до такої тяжкої, лихої години, травматичної для вашої країни, безперечно. Це ще одне підтвердження того, що Україна залишається віддана цінності спорту. Я продовжу останнього свого візиту. 9 місяців тому відвідував вас і тоді вже переосвідчився. І далі бачу, і ми дуже вдячні вам за те, що ви підтримуєте спорт і за те, що ви підтримуєте цінність спорту, цінності спортові у вашій країні і поза її межами. Ми сюди приїхали на те, щоб виказати свою солідарність з українським народом, зокрема з українськими олімпійськими спортовцями, олімпійською громадою. Ми маємо їм сказати, що ми тут уже скористали з нагоди, запрошення дістали від Національного олімпійського комітету українського, щоб поговорити із спортовцями, сказати їм, їхнім тренерам і всім, хто працює в спорті, що вони не залишаються на самоті з бідою, що ми на їхньому боці, що ми пліч-о-пліч з ними виступаємо і серцем, і душею, і думками, і справами. Ми підтримуємо їх, і ми підтримуємо їх таким чином, щоб
ми могли побачити на Олімпійських іграх 24-го року в Парижі і зимових іграх в Мілано-Кортіна 26-го року потужну, успішну, горду українську національну збірку олімпійську, щоб олімпійський прапор гордо майорів на цих змаганнях олімпійських і у кваліфікаційних доборі на ці ігри також виступив успішно. Задля цього Міжнародний олімпійський комітет потроїв фонд підтримки, що ми створили від самого початку, коли Росія напала на Україну. Було 2,5 мільйони доларів, а тепер 7,5 мільйонів доларів США. Отже, це, звісно, тільки внесок МОКу, Міжнародного олімпійського комітету. Пан Сергій Бубка, наш друг, далі координуватиме ці всі зусилля по всьому світі, світового руху, солідарно з Україною. І це стосується дуже багатьох інших національних комітетів і нашої міжнародної федерації, міжнародних федерацій, що дають змогу нам тепер підтримати понад три тисячі членів олімпійського руху в Україні, олімпійських атлетів тут в Україні або тих, що перебувають за кордоном. І вони також дізналися, ми дізналися, які є потреби в нашій розмові сьогодні, в нашій зустрічі. І багато було зустрічей з українськими спортовцями там на чемпіонатах останніми місяцями. Отже, ми бачимо, що ця підтримка, ця допомога справді потрібна, що вона надходить до спортовців, що вони від того мають користь, вони виступають успішно на міжнародних змаганнях і можуть дати підставу українцям пишатися своєю країною і своїми здобутками. Ми сьогодні також говорили про те, що є прохання від президента Зеленського допомогти в відбудові спортивної інфраструктури в Україні. Ми, може, матимемо дві фази, а потім ми це поєднаємо і побачимо, що станеться на донорській конференції в Лугано. Зараз починається конференція і пізніше цей рік ми скликаємо донорську конференцію МОКівську, власну, з усіма комітетами національними, а також з нашими партнерами, спонсорами, нашими постачальниками. І ми тоді зможемо додаткову допомогу ще запропонувати для цієї інфраструктурної відбудови. І сподіваємося, що це буде такий вислід Луганської конференції в Лугано. І ми також дуже вражені намірами України провадити зимові ігри в себе, олімпійські. Фактично, я думаю, що в цій самій кімнаті, пане президенте, 9 місяців тому ви нам показали дуже докладний план вже і програму таку цих заходів. Отже, я сьогодні сказав панові президентові Зеленському, що двері залишаються прочинені. Україна може входити в такі консультації з нашими відповідною нашою комісією, що відповідає за визначення місця проведення зимових олімпійських ігор. І якщо коротко сказати, то ми з Україною, з українськими спортовцями, з українським олімпійським рухом
Ми підтримуємо їх і докладемо усіх зусиль можливих. Ми також можемо запевнити пана президента, що ми підтримуємо ту саму позицію, що у нас виникла від самого початку цієї війни. Вона була дуже виразна і дуже потужна. Ми рішуче засудили російську навалу. Війна продовжується. Є дуже багато заходів, купно з рекомендаціями міжнародним федераціям, не запрошувати російських чи білоруських спортовців на міжнародні змагання. Ця позиція залишається незмінна, і час ще не настав на те, щоб зняти таку заборону. Ми також цілком виразно сказали, була добра нагода запевнити пана президента Зеленського особисто, що ми залишаємося непорушні. Тут я бажаю Україні, Українському олімпійському комітетові добра і щастя. Ми глибоко співчуваємо вам, тим усім спортовцям. Ми бачимо рішучість, вашу відданість, але є й гіркота, є й непевність, але для нас це підстава ще рішучіше діяти і тримати нашу підтримку, далі залишати її потужною і ще зміцнювати, щоб український народ міг пишатися спортом, своїми здобутками в спорті на найближчих Олімпійських іграх, літніх і зимових. Дякую, пане президенте, за те, що приділили нам увагу.